У центрі Кропивницького через порив водогону легковик провалився у яму. Сталося це сьогодні близько опівдня на вулиці Чміленка біля будинку номер 52. Автомобіль «Опель» втрапив правим колесом у яму, заповнену водою. Вибратися самостійно водій не зміг. На місце викликав рятувальників та поліцію. На цьому відео ви бачите, як автомобіль з ями витягає за допомогою пожежної машини. Поліцейські склали протокол про ДТП. Патрульні оформили відповідні матеріали, передали до відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції в Кіровоградській області для подальшого встановлення відповідальної особи за дану ділянку дороги та притягнення її до адміністративної відповідальності. Порушення правил, норм і стандартів при утриманні автомобільних доріг, що спричинили пошкодження транспортних засобів. Директор міського водоканалу Валентина Давидчук телефоном розповіла, що яма, в яку потрапив автомобіль, утворилася через порив водогону. У червні місяці проводився ремонт цього водопроводу. 2 липня наведено було устрій, підготовлено під асфальтування. Але сьогодні вранці надійшла заявка, що з'явився там порив. Після обстеження встановлено, що порив на старому місці. Ну, вже після того, як виїхала звідти машина, витащили, ми зробили благоустрій, городили його. Завтра будемо виконувати роботи.